Різдво цілий рік. Вікна знайшли унікальне село на Прикарпатті. Зветься воно Різдвяни. Про народження Ісуса люди сповіщають усім селом старовинними колядками, а частують гостей незвичними стравами. Ми вас вітаємо, щастя бажаємо, здоров'я як граніт на ногі. Колядувати у Різдвянах учать з пелюшок. Село не надто велике, лише 200 мешканців. Тож збираються на свята усі – і мале, і старе. З хати до хати різдвянці ходять лише зі старовинними колядками. Дорогі господарі, дозвольте нам в вашій хаті заколядувати. Прошу дуже, прошу. Христос ся рождає! Наймолодший колядник Назар цього року традицію порушив. Хлопчик у шароварах уперше за багато років до односельців йде з новою вістю – європейською. Я – малий козак, хлопчинині воку, крок за кроком іду в Європу. Вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. Щиро дякую вам, маленькому, хорошому. Вони називають себе щасливими різдвянцями. Щоправда, не приховують. На казкове їхнє поселення перетворюється лише взимку. У цю пору з'їжджаються гості з усіх усюд. Киянка Ольга святкує Різдво лише на Прикарпатті. Це нема настрою того, в якомусь іншому місці, як тільки тут. Тут приповнюють почуття. Навіть ті коляда. Ми чекаєш, коли ті дітки приходять, колядують. Чекаємо, коли щедрують. Гости тут частують, аж столи вгинаються. Надто дбають за випічку. По-різдвянському – це пляцки. Лише в одній сім'ї напікають солодощів чи не на пів села. У нас дуже велика сім'я, дуже нас багато. Є, і так діти їдуть, роз'їжджаються, одна до Львова, друга до Києва. Ну, і я завжди їм даю, гостинці передаю, і вони діляться своїми колегами. У Різдвянах є свій традиційний напій. Настоянку готують цілий рік, а вживають лише на Різдво і тільки малими порціями. Агрус, черешня, вишня, смородина, ну і так далі, аж до терену. Заливається спиртом, це такий, знаєте, збодрюючий напиток, він має дуже багато вітамінів. Старовинні традиції різдвянців не змінюються вже понад 600 років. Людей лише меншає. І селяни традиційно просять Бога, аби різдвяни оживали не тільки взимку. Юлія Струк, Олександр Макущак, програма «Вікна», СТБ.